Миколаєві 120 бійців 1-го окремого батальйону морської піхоти боролися за право носити чорний берет та називатися морпіхами. На заваді до можливості вдягнути однострій елітного підрозділу ВМС стала 8-кілометрова смуга перешкод, яка насичена ще й психологічними випробуваннями. За марш-кидком спостерігав і наш Олександр Гордієнко. Ви безполезні овочі. Ви хочете одягти, ви любимий, чорний берет. Ти хочеш його одягти? Іспит на витривалість відбувся на теренах аляудів. Претендентів на звання морського піхотинця поділили на 10 груп. В кожній по 12 чоловік. Військовослужбовці попередньо вже відслужили півроку в лавах ВМС. Кожен морський піхотинець для того, щоб отримати право називатися морським піхотинцем, після проходження первинної підготовки проходить психологічну смугу перешкод. На все включає досить багато етапів, які включають в себе всі моменти бойової підготовки військовослужбовця. Сама ж смуга перешкод побудована таким чином, аби військовослужбовці здали не іспит на витривалість, а зброю, тим самим відмовившись від права носити чорний берет. Цьому новачкам допомагали інструктори. Ви усталі, дівчата! Аби здобути право носити відзнаки морського піхотинця, необхідно подолати низку перешкод, одна з яких – випробування водою. За легендою, умовний ворог десантував свої сили на частині півострову, до якої можна дістатися лише по воді. Производиться імітація висадки на берег, захвата берега, тобто по спеціальності морської піхоти. Займається оборона в даний момент. Бійці біжать у бронежилетах і шоломах. Будь-які хитрощі вважають тут ознакою поганого тону і просто недоречними. Тобто всі бронежилети з пластинами, а магазини автоматів споряджено повним боєкомплектом. В кожної перешкоди своє призначення. Це упражнення, щоб розвити їх фізичний дух і більше дати напруження на їхню психіку. Серед випробувань і імітація газової атаки. Умови максимально наближені до бойових. Дає про себе знати втома. Подолання перешкод відбувається під постійним психологічним пресингом інструкторів. Сложності тут працює дихання, як би контролюється, щоб в будь-який момент, якщо будуть гази, да, буде якась небезпека, щоб ребята могли швидко і точно зробити всі дії і залишитися в живих. Після водних процедур, пауерліфтингу та земельних робіт претенденти мали взяти висоту, на якій розмістився вже не такий умовний ворог – розвідувальний взвод. Висота взята. Тепер від заповітних чорних беретів загін відділяли останні дві перешкоди, з яких після колективного штовхання БТРу залишилась одна – 30-метрова траншея, заповнена водою, а точніше брудом, над якою натягнули колючий дріт. Опусти свою! І ось фінішна пряма. Виснажених військових інструктори помили річною водою та перевірили їх пам'ять та інтелект. 13 літрів! І ось психологічна смуга перешкод закінчилась. Новоспечені морські піхотинці тепер в такому ж статусі, як і інструктори, які ще декілька хвилин тому робили все, аби примусити новобранців здатися. Ох, замечательно було, такое раз в житті тільки буває. Надіюсь, що один і останній. Більше не хочеться.
Та це взагалі впечатляюче, так, ну, бодро провірив себе на виносливість, на все. Тобто, це кожному, навіть не то, що морпеху, кожному воїну так і треба. Тепер, після того, як військові проголосять урочисту клятву на вірність морській піхоті, вони матимуть повне право вдягнути однострій елітного підрозділу. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, ТНМ «Підсумки».